А чи є у нашому місті заклади, у які можна приходити з домашніми улюбленцями? Виявляється, є. Нам приємно було дізнатися, що власниця одного з хмельницьких кафе Лариса Сас навіть пропонує дітям знімати домашнє відео про цікаві епізоди з життя домашніх тваринок, а потім переглядати разом із своїми друзями на великому екрані, ділитися враженнями, спостереженнями, у такий спосіб виховувати небайдуже ставлення до безпритульних, допомагати їм вижити. Ініціаторами такої пропозиції стали її сини. Мене звати Сас Іван. Я також маю домашнього улюбленця, це кіт. Його звати Леопольд. Ми називаємо його Лео. Я зняв, як він грається з виноградом. Він взагалі в нас дуже комедний. І про нього можна знімати цілі серіали. Це наш кот Лео. Ми з ним граємо А ти допомагаєш підгодовувати безхатніх тварин, лікувати їх, піклуєшся про них, коли ти зустрічаєш їх? Якщо я бачу якусь бездомну собачку, чи то може кіт, якщо в мене є щось поїсти, я даю їм поїсти. Да. А серед твоїх друзів багато таких? Я рахую, так. Багато хто жаліє таких бездомних тварин. А ти, хто хоче взяти собі додому і мати такого друга цікавого, як твій Лео? Я думаю, таких не так багато, тому що всі думають, що у нього вощі і все таке. Тобто багато проблем від тварини буде вдома і батьки не дозволять? Так, я думаю, більшість так думає, тому і не беруть. В цьому проєкті ми мали за мету навчити дітей використовувати сучасні гаджети не тільки для розваг, а й для відеозйомки, для монтування невеличких роліків про своїх домашніх тварин. У нас вони можуть прийти, поспілкуватися, навчити один одного, як саме знімати ці відеоролики, обмінюватися ним, а також можуть один одного спонукати для товаришування і для того, щоб піклуватися про бездомних тварин. Або шукати нових хазяїв нашим бездомним тваринкам, нові їхні дома і нових друзів. А незабаром встановлять дошку оголошень. Допоможіть знайти домівку. Візьміть у добрі руки. Знайдено. Мене звати Андрій. І у мене є домашній улюбленець, теж кіт, і його звати Фелікс. Він в нас теж дуже комедний, він була ситуація, він один раз заліз під низ машини і так проїхався від мого дому аж до роботи папи, і тільки там його замітили. Він не постраждав? Ні, він так і проїхав під машиною всю дорогу. Скажи, будь ласка, а ти знімаєш його на відео, якісь цікаві епізоди з його життя? Ну, рідко. Я так з ним граюсь, щоб знімати, ніколи навіть в голову не приходили такі думки. А тепер ти будеш це робити для того, щоб залишити спогади про такого кота і показати своїм друзям, який в тебе кумедний улюбленець? Так, звісно, тому що потім пройде час і завжди буде цікаво подивитися, який він був раніше. Будемо сподіватися, що серед відвідувачів кафе з'являться бажаючі дати прихисток чотирилапим безхатькам. Безперечно, до благодійного проекту долучатимуть і батьків. Тому до уваги волонтерів та небайдужих до долі тварин просимо звертатися за адресою: місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, 62. Підтримуйте добрі починання. Прилаштуй тварину у добру родину.